Масові вирубки на Прикарпатті, чергове варварське знищення лісів виявили жителі села Яблунька. Люди обурені, кажуть, лісоруби вже настільки знахабніли, що рубати почали просто біля села. Хто дозволив, розбиралися мої колеги. Розкидане гілля та сотні свіжих пеньків. Жителі села Яблунька показують результати нещодавнього господарювання місцевого лісгоспу. Кажуть, за два дні знищили кілька гектарів. 20-30 років лісові, зрубано все. Мала йти санітарна рубка, прийшла сплошна рубка. От подивіться, що лишилось. Вирубку люди заблокували. Працівники лісгоспу намагалися їх переконати, що на цій ділянці звичайне рідколісся. І під сокиру пішли тільки хворі та гнилі дерева. Але селяни впевнені, це промислова деревина. Це є смерека. Стовбур, як видите, 10 сантиметрів має 25-30. Ну, йому років десь є 20-30, не більше. І воно є практично, воно все здорове. Це так само зрубано здорове дерево. Якщо б ми були не зупинили, як вони кажуть, це рідколісся, оцього рідколісся би тут взагалі нічого не було. Так само, як у нас за спиною, бачите, теж все пішло. Лишили собі там невеличку ширбу. Масові вирубки розгорнули навколо сіл Яблунька, Пороги, Кричка і навіть курортної Гути. Вони тривають уже не один рік, розповідають активісти. Переповнені лісовози курсують один за одним майже без зупину. От подивіться, яка дорога. Колобаня на колобані, вибоїни. Це наслідки важкої техніки, яка перевозить ліс. Через масові вирубки села постійно затоплює. Потік, от який ви бачите, чи дощ, чи сніг, як топиться, чи любий дощ великий, це зразу тече те, що ми показували. По дорозі, на городи, по хатах затоплює. Відповідно, кажу, це наслідки от таких стихійних вирубок. Знищено сотні гектарів. Там, де раніше буяли хвойні ліси, нині залисини розміром із футбольне поле. То, що було далі в лісі, ну все забрали, вже добираються ближче до села. Добиваємо, щоб зупинили цю, хоча б ці рубки, що близько до села, щоб хоч щось лишилося. У сільській раді Яблуньки запевняють, про вирубку, яку виявили активісти, нічого не знали. Хоча за законом лісгосп зобов'язаний повідомити про такі дії. Лісова рубка припинена. У мене от є наказ з лісгоспу, і рубка припинена на даний момент. Це питання вивчається. Нехай лісгосп представить всі документи. І тоді будемо збиратися. Наша знімальна група спробувала знайти документи на вирубку, проте не вдалося. Виконувача обов'язків директора Солотвинського лісгоспу терміново викликали в область. З директором ви можете, на жаль, сьогодні поспілкуватися. Його викликав до себе начальник управління, і він зараз знаходиться в області у лісовому господарстві. Сказав, може, коли повернеться, може почекати? Сказав, що він сам не може знати, що може буде, а може і не буде сьогодні. Проте селяни не чекатимуть керівника лісгоспу. Люди планують звернутися до екологічної інспекції, аби ті перевірили, чи законна вирубка. Іванна Іліна, Жанна Дучак, Зіновія Автанас, подробиці, телеканал Інтер.